21 вересня, 12:29. Не вспіли на початок, доганяємо. Give me. No? Физкульт, привет! Привет! Замыкающий. Дякую. Добрый день. Молодец. Этих ребят побегнать треба. Иди. Зараз ми цих понаходимо їх. Назар. Oh no!
Сталося. Дистанція ззаді. Санчоса не видно десь. По тротуарам не їздить. Я один. Можемо бачити. Завжди за моєю спиною. Нема. На пробіги ми, да? Да, Назар? Да. Да? Їдуть. Водовського не видно, в хорошій формі. Мокроволя його. Ось.